У Шосткінській громаді перевіряють готовність закладів освіти до нового навчального року. І хоча роботи з облаштування укриттів ще не завершені, відповідна комісія вже розпочала свою роботу. Згідно наказу управління освіти, комісії у складі фахівців управління освіти та служб нашої Шосткінської громади буде перевірено готовність закладів загальної, середньої, дошкільної та позашкільної освіти до нового навчального року та опалювального періоду. За підсумками роботи цієї комісії будуть підписані відповідні акти. Наразі тривають ремонтні роботи з облаштування укриттів в закладах освіти, там де вони наявні. У батьків поцікавилися, якій формі освіти ті віддають перевагу. За результатами моніторингу більшість – за дистанційне навчання. Проводимо моніторинг думки батьків щодо форми організації освітнього процесу, адже ми повинні до 1 вересня вирішити, яким чином наші учні будуть навчатися. На сьогодні, на думку батьків, більше 70% все ж таки за дистанційну форму навчання. У ході апаратної наради також було повідомлено, що одна з мешканок громади потрапила в реанімацію після споживання грибів. Наразі пацієнтка знаходиться в реанімації у вкрай важкому стані. Давно у нас не було таких важких випадків. Зараз жінка 44 роки, знаходиться в реанімаційному відділенні вже п'ятий день. На жаль, вкрай важкому стані. Їли сироїшки всією сім'єю і маємо, на жаль, такий трагічний випадок. Я звертаюся до всіх наших мешканців. Згадайте, що є гриби хороші, є гриби отруйні. Ну, не треба собі робити шкоди здоров'ю, споживаючи невідомі гриби. Медики також б'ють на сполох через наближення нової хвилі коронавірусу. У сусідніх із Шосткінським районах кількість хворих на COVID-19 почала стрімко зростати. За минулий тиждень значна кількість хворих нових виявлено в Конотопському, в Ромінському, тобто в сусідніх з нашими районами. В Конотопі за тиждень 17 випадків, це більше, ніж за попередній і червень, і липень разом взяті. Нас ще Бог милує, але це вже поруч. Я хочу звернутися до людей, щеплюйтеся, поки що не пізно. Нікуди воно від нас не дінеться, нам ще й цієї біди не хватало при тих всіх негараздах, що зараз. І поки ковід знову наступає, медиків у сільській місцевості меншає. Стало відомо про звільнення ще одного сімейного лікаря з Воронізької амбулаторії. До слова, заклад – один із найбільших у селах громади. Непокоїть ситуація, що відбувається в Воронізькій амбулаторії. Донедавна там медичну допомогу надавали 3 сімейних лікарі, обслуговували майже 5 тисяч населення. Протягом 2 тижнів 2 лікарі виявили бажання перейти в інший медичний заклад, що розташований в місті. І тому ми маємо в селищі Воронеж одного лікаря, який просто фізично не зможе обслужити все населення. Зразу хочу сказати, що по медичній допомозі дітям ми питання вирішуємо. Буде виїздити педіатр з міста, тобто батькам не варто хвилюватися, буде можливість обрати лікаря, укласти декларацію, отримувати медичну допомогу. По лікарю для обслуговування дорослого населення питання більш гостре. Шукаємо кандидатуру, шукаємо рішення. Шосткінських підприємців запрошують долучитися до обласної акції «Свої для своїх». Останні мають можливість безкоштовно реалізувати свій товар в одному з найбільших торговельних центрів Сум. Обласне об'єднання роботодавців спільно з керівництвом торгового центру «Київ» для суб'єктів господарювання області організували акцію «Свої для своїх», де з 15 серпня по 15 жовтня надають торгові площі абсолютно безкоштовно для всіх бажаючих. Підтримка місцевих підприємців – одна з головних складових стабільного розвитку економіки в регіоні, зазначив очільник Шосткінської громади Микола Нога. Ми повинні підтримувати абсолютно всіх, хто хоч трошки займається якою-то підприємницькою діяльністю. І взагалі ми повинні оцінити ситуацію як позитивну на сьогоднішній день, тому що військових дій, які були поруч, трошки вони відсунулись, тільки обстріли залишилися. Коронавірус, ви бачите, ходить кругами, поки дав Бог, ще великого його нема. Тобто от в цей період ми повинні попрацювати ефективно і підготуватися і до зими, і до нового навчального року, і завести діткам і канцелярські товари, і таке інше, і тому подобне.
Тобто в нас період, в який ми повинні ефективно працювати, не боятися, не скиглити, не труситися, працювати на розбудову нашої громади. Продовжується видача гуманітарних наборів мешканцям Шосткінської громади. Так, на цьому тижні планують роздати 3 000 продуктових пакунків. Управлінням організована робота спільно з освітою стосовно організації підготовки продуктових наборів. 1500 були приготовлені, будуть роздаватися на цьому тижні. А також буде продовжуватися робота стосовно підготовки продуктових наборів для того, щоб ще на цьому тижні роздати таку ж партію – 1500. До місцевого ЦНАПу все ще звертаються мешканці, майно яких постраждало внаслідок ракетного удару. Такі громадяни можуть отримати допомогу як від місцевої влади, так і від держави. Частина людей, які подали заяву щодо місцевої допомоги, все ще не оформили цю заявку через Дію. Тому я наголошую, що поки є така можливість, треба подавати цю заявку. Якщо відсутня технічна можливість, то звертайтеся до ЦНАПу, ми допоможемо в цьому напрямку. Також зазначено, що деякі послуги, які раніше можна було отримати у ЦНАПі, залишаються недоступними. Мова йде про реєстрацію місця проживання та звернення з приводу земельних питань. У Сумах на стадіоні «Авангард» відбувся чемпіонат міста з легкої атлетики серед різних вікових груп, присвячений пам'яті видатного нашого земляка, двократного олімпійського чемпіона зі спортивної ходьби Володимира Голубничого. Володимир Голубничий – перший з видатних українських спортсменів, нагороджений Срібним олімпійським орденом у 1996 році. Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій визнала його кращим ходоком 20-го століття в спортивній ходьбі на 20 кілометрів у 2000 році, а в 2012-му вела його в зал слави серед 24 кращих легкоатлетів світу. Ви знаєте, ми сьогодні вперше проводимо чемпіонат міста з легкої атлетики, який присвячений пам'яті Володимира Голубничого, нашого почесного громадянина нашого міста, людина, яка прославляла не тільки наше місто, не тільки Україну, а не тільки на теренах України, а на теренах всього світу. Він дворазовий чемпіонат олімпійських ігор, чемпіонат світу, призер всіх відомих змагань вищого рівня, які відбуваються в світі. Ви знаєте, його знають в усіх країнах, і те, що його не стало рік тому, для нас це також дуже прикро. Ми багато планували разом, ми планували завершити відновлення нашого авангарду і розвивати далі школу Голубничого, нашу дитячу спортивну школу. Ви знаєте, завадила багато в цих планах війна. І ви знаєте, я сьогодні згадав при вітанні спортсменів, наших молодих спортсменів, наших дітей, я згадав наших захисників, тому що те, що ми з вами сьогодні можемо проводити, навіть ці змагання, це сьогодні багато в чому, не багато в чому, це залежить сьогодні тільки від тих людей, хто боронить сьогодні нашу державу на фронті, хто сьогодні захищає наше небо, хто сьогодні захищає нашу землю. І ви знаєте, ми аплодували нашим захисникам, і велике їм подяка, велике спасибі. Я завжди всіх закликаю і думаю, що всі дійсно ми об'єднані цією єдиною думкою, що буде наша перемога. Цей чемпіонат має стати традиційним, говорять організатори, і планують кожного року таким чином шанувати пам'ять не тільки видатного спортсмена, а й людини з великої літери. Сьогодні ми розпочинаємо таку главну, одну із головних славетних традицій спортивних нашого міста. Це ми започатковуємо чемпіонат міста Суми пам'яті Володимира Голубничого. На жаль, так, пам'яті, на жаль, людини-легенди. Почесного громадянина нашого міста більше з нами немає, але він буде навічно в нашій пам'яті. Навічно він залишить в нашій пам'яті свої високі, величайші досягнення, свої традиції спортивні, свої традиції такі людяності. Він завжди нас навчав, що треба бути добрим, шляхетним. І завжди казав, що спорт – це найцінніше, найдорожче, що може мати дитина з дитинства підростаючого покоління. От, сьогодні ми започатковуємо дані змагання.
На жаль, в умовах військового стану ми не можемо провести їх масово, так би нам, як нам хотілося, запросити гостей з інших міст та областей. Але сьогодні основними нашими учасниками є вихованці, знову ж таки, нашої школи Олімпійського резерву з легкої атлетики, школи Володимира Голубничого. Після завершення блискучої спортивної кар'єри Володимир Голубничий успішно працював тренером у спортивній школі, яка носить його ім'я. З 1980 по 1996 рік підготував 7 майстрів спорту України зі спортивної ходьби та 3 майстрів спорту міжнародного класу. Зараз Сумська дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву носить ім'я Володимира Голубничого і продовжує підтверджувати реноме однієї з найкращих легкоатлетичних шкіл нашої країни. Оксана Ітакова та Ілля Семенченко обрали спортивну ходьбу і мріють досягти успіхів у цьому виді спорту. Я займаюся 3 роки, спортивна ходьба. Ну, я думаю, не прославитися, а підняти свій результат. Ходить на хорошому результаті і будь в формі. Результати в мене середні, але поки що я піднімаю. Думаю, вийду на вищу ступеньку. Займаю 1-е місце, я займала раніше, а зараз 2-е та 3-е. Біг не такий, як спортивна ходьба. Ходьба краще, ніж біг. І легше. Займаюся спортивною ходьбою вже 8 років. Мрію про те, щоб стати таким, як Голубничий. Хочу попасти на Олімпійські ігри і там виграти золото. Саме в ці дні в Німеччині відбувається чемпіонат Європи з легкої атлетики, на якому гідно представляють нашу країну вихованці школи Володимира Голубничого. Вчора на соревнованнях чемпіонату Європи по легкій атлетиці в Мюнхені на дистанцію 35 кілометрів в спортивній ходьбі виступало 2 воспитанників нашої школи. У мужчин Анатолій Радько, він зайняв там 15-е місце, і у жінчин Інна Кашина, яка зараз виступає по фамілії Лосєва. Зараз вона виступає за Київську область, ну, вона воспитанниця нашої школи. Воспитанниця Сумської школи вищого спортивного мастерства, вона учасниця Олімпійських ігор. І тим більше вчора було приємно, що в День пам'яті Володимира Голубничого наші спортсмени прийняли участь в такому відповідальному старті.